Україна досягла домовленості з комітетом власників єврооблігацій України щодо реструктуризації виплат за зовнішнім боргом. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, це важливий етап процесу реструктуризації боргу, що дозволить зекономити 11,4 мільярда доларів на його обслуговуванні протягом наступних трьох років та майже 23 мільярда доларів до 2033 року. Таким чином Україна зможе вивільнити ресурси на нагальні потреби потреби – оборону, соціальний захист та відновлення у разі неуспішного завершення переговорів до 1 серпня країні теоретично загрожував дефолт.